Загалом на Прикарпатті розгорнули понад 4 тисячі ковідних ліжок, з них понад 1000 за останні півтора місяця. Та як показує ситуація, скільки б місць не додавали, їх усе одно бракує. І причина не лише у стрибку захворюваності, що не врахували, розбиралися мої колеги. Два нових корпуси на 155 місць і майже всі вже місяць як зайняті. Це Лисицька центральна лікарня за 10 кілометрів від Івано-Франківська. У нас є достатньо місця, достатньо площі, в нас немає скупчення в палатах. Зараз вони всі заповнені пацієнтами. Схожа ситуація і в інших райлікарнях області. Майже всі 28 ковідних медзакладів звітують про 100% заповнення. 146 розгорнутих. Значить, на останню інформацію, яку я отримав, у нас у лікарні зараз є 139. І під спостереженням і до обстеженням знаходиться ще 3 чоловіка. Буквально ще 2-3 дні назад ми мали вже завантаження у 100% по 4 закладах охорони здоров'я. Це 100%, і на сьогодні маємо 10 лікувальних закладів, де завантаження 100%. Ліжка доставляють, а їх все одно бракує. Місцеві чиновники взялися з'ясовувати, в чому причина. Прискіпливо проаналізували щоденні дані з лікарень і помітили невідповідності між звітністю закладів і диспетчерської служби. Для перевірки створили спецкомісію, до якої залучили, окрім профільних фахівців, ще й представників СБУ та поліції. За кілька днів звірили дані вже 6 лікарень. Після проведення цієї перевірки ми бачимо, тільки в Калужській лікарні звільнилося 72 місця зразу, в Івано-Франківській центральній лікарні звільнилося 30 місць відразу. Перевірили, зокрема, й на Надвірнянську лікарню. Керівництво закладу запевняє, жодних розбіжностей у даних не знайшли. Невідповідність у більше ніж півсотні, що комісія виявила в сусідів, вони пояснити не можуть. Неспівпадіння з цифрами, воно може бути в будь-який момент. Якщо мова йде про те, що це може складати 50% лікувального закладу, у мене, на жаль, пояснень тут нема. Це я не можу зрозуміти таку велику різницю. Для чого приховують і навіщо завищують? У деяких ЗМІ писали, що йдеться про так звані ВІП-палати, де пацієнти лежать без сусідів, а також місця, куди хворих кладуть за гроші. Так це чи ні? Чиновники пообіцяли дати відповіді після завершення перевірок у всіх закладах області. А їх залишилось іще 22. А поки що нестачу місць пояснюють тим, що медики не квапляться виписувати пацієнтів. Хто займає місце з кисневою точкою, наприклад, його займає той, хто може його не займати з кисневою точкою, це перше питання. Друге питання, коли люди повинні бути виписані? Чи притримуються ці люди цього, вірніше, лікарі, чи вони контролюють? Десь в цих аспектах і криється головне зло. Керівництво області каже, за допомогою перевірок хочуть насамперед змусити керівників лікарень відповідальніше та прискіпливіше ставитися до процесу адміністрування. І запевняють, позитивні результати вже є. Щодня вдається знаходити такі потрібні місця для хворих. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.